Мир вам! 11 березня 2021 року. Дуже яскравий сонячний ранок. Пригріло сонечко і на дворі вже тепло. Позаду гори снігу і зимові часи. І приходить весна. Я чую спів пташок. Радію, дякую Богу за мирний і спокійний час. Роздумую сьогодні про місце, яке я знаходжу в своєму житті для того, що є Боже. Я хотів сфотографуватися і на телефоні каже, немає місця. Рішив переписати деякі фотографії і відео на комп'ютер. Недостатньо місця. Зрозумів, що є багато того записаного, збереженого, що можливо вже можна стерти або переписати. І тому-то питаю себе, а що в мене в серці, в моєму житті? Для чого в мене є місце, для чого в мене нема місця? Чи є місце для Божого Слова, для людей, які мені цінні? Чи є місце в мене для того, що важливо? І тому-то треба перевірити і знайти місце. Якщо нема місця, то щось там вже заповнило інше, і його треба стерти, можливо, забрати з нашого життя. І також ці роздуми про те, що Христос сказав, в домі мого батька, в оселях мого батька є багато місця. Там буде достатньо місця для всіх, і він запрошує, прийдіть до мене. Я йду, щоб приготувати місце. І скоро прийду, заберу. Хай Господь допоможе нам бути готовими до зустрічі з Ним і війти в те місце. І ми таку співали пісню колись хором. Єсть місце, єсть. Христос зовет. І для всіх буде місце. Тому то причина, чому, можливо, хтось не війде туди, не тому, що Бог не запрошував чи не було місця, а тому, що не захотіли. Хай Господь допоможе нам. Є для всіх місце у Бога. Божих вам благословінь. Будемо жити і цей день для Господнього діла, для Бога. І Він нас прийме в ті оселі, де в Нього є багато місця. Бажаю всім прекрасного, благословеного дня. Рясних вам Божих благословінь.